Четвер, 9 ранку. Це час новин. Мене звати Сергій Барбо. І як розпочинається цей день, довідаєтеся просто зараз. Масована комбінована атака по українській енергетиці є влучання. Країна-агресорка обстріляла об'єкти генерації на Харківщині, Запоріжжі, Одещині, а також у Львівській та Київській областях. Компанія ДТЕК повідомляє про пошкодження на двох своїх теплоелектростанціях. Енергетики вже відновлюють обладнання. На Київщині рятувальники гасять пожежу після влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Водночас на Харківщині понад 200 тисяч людей не мають світла. В самому Харкові тимчасово не працює метро. Росіяни завдали понад 10 ударів по місту. Фахівці усувають наслідки атаки. Об'єкт газорозподільної інфраструктури у Стрийському районі та електропідстанція у Червоноградському. Такі цілі росіяни атакували на Львівщині. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Максим Козицький. На місцях влучань палали пожежі, їх уже загасили, жертв та постраждалих немає. За даними Козицького, всі системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі. 7 ворожих безпілотників збили у небі над Одещиною. На одному з енергетичних об'єктів через уламки спалахнула пожежа. Вогонь вдалося оперативно загасити, люди не постраждали. По Запоріжжю росіяни також запускали керовані авіаційні ракети. Як інформує обласна військова адміністрація, захисники неба збили дві. Утім, є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Наслідки уточнюють. Упродовж доби загарбники завдали по регіону понад 400 ударів. Зруйновані щонайменше 12 житлових будинків та інфраструктура. Роботини Малинівка витримали майже 300 артобстрілів і понад 150 атак безпілотниками різних типів. Під прицілом росіян були також Мала Токмачка, Залізничне і Новоандріївка. Ворог застосовує тактику подвійних ударів, б'є по місцях, де вже плануються відновлювальні роботи. Про це в етері телеканалу «Ми Україна» повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Під атакою ворога під час дронових хвиль були все ж таки об'єкти енергетики. Ворог продовжує тероризувати промисловість, енергосистему, все те, що може живити Україну і підтримувати її працездатність протягом всього воєнного стану. І такі атаки зосереджені якраз на коло важливих об'єктів. Понад 40 ракет і ще близько 40 ударних дронів летіли по Україні вночі. Про це повідомив президент. Частину ракет і шахедів вдалося збити. Є прильоти. Замість довгих дискусій Україні потрібні комплекси протиповітряної оборони, наголосив Володимир Зеленський і додав, російська зброя б'є не лише по українських об'єктах, але й по світовій безпеці загалом. Кожен із наших сусідів у Європі, кожен з інших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України в ППО. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подолати російський терор, світ може довести, що всі однаково сприймають терор як злочин. Якщо ж Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ракети й шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібна протиповітряна оборона та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії. Польща підняла у повітря авіацію через вранішню атаку росіян по Україні. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил країни. Літаки відстежували безпекову ситуацію. Варшава попередила жителів прикордонних територій про підвищений гамір через активність винищувачів. Нікополь на Дніпропетровщині здригався від ударів ворога тричі. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Напередодні ввечері окупанти гатили по місту артилерію. За даними військової адміністрації області, пошкоджені з десяток приватних будинків і автівки. Ворог сконцентрував свої сили на Бахмутському напрямку. Як повідомляє Генштаб, сили оборони відбили на цьому відтинку фронту 23 атаки біля населених пунктів Білогорівка, Виїмка, Роздолівка, Часів'яр та Кліщівка. На Новопавлівському напрямку окупанти 16 разів намагалися вибити наші війська із займаних рубежів. Збройні сили України стримали 3 штурми на Лиманському відтинку і один на Оріхівському. Не облишають загарбники спроб вибити наші війська з лівобережжя Дніпра. Там ворог здійснив 6 невдалих атак. Ризик великого російського наступу, як на початку повномасштабного вторгнення, досі існує. Про російські загрози в інтерв'ю західним медіа говорив президент. І це в той час, коли Збройним силам бракує і артилерії, і боєприпасів, і систем протиповітряної оборони. Чому в необхідності підтримати Україну американців переконує вже Велика Британія? Як працюють французькі крилаті авіабомби на передовій? Дивіться в матеріалі Олексія Пасака.
Ворожий наступ, як у лютому 2022-го, цього не виключає президент. Володимир Зеленський дав інтерв'ю німецькому Bild. Говорив про ризики прориву росіян на Харків. Казав, що Україна робить усе, щоб цього не сталося. Чи підуть окупанти на місто у лоба? Навряд чи. Але спроби оточити не припиняться, кажуть військові експерти. Ну, поки що ознак того, що там підготовлено угрупування, яке могло би атакувати Харків, таких ознак немає. Хоча вони це можуть зробити, росіяни, перекинути велику кількість військ за 2-3 тижні. Для того, щоб перекидати війська, треба підготувати логістику, тобто невеличкі склади, все, що треба для того, щоб туди могла кудись приїхати велика кількість живої сили та техніки. Поки що там такої підготовки немає. Чи захочуть вони бити в лоб Харків? Швидше за все, ні. Чи спробують вони його оточити з півночі до спільні? Це таке можна очікувати, ми це теж чудово розуміємо, а ми до цього готуємось. Весна 2024-го дедалі більше схожа на весну 2022-го. Україні бракує і артилерії, і систем протиповітряної оборони, і надто спільної позиції всіх союзників. Президент звертається до світу і говорить про найбільш нагальні потреби. Ukraine does not ask too much. We need air. Україна не просить надто багато. Нам потрібні системи ППО та бойові літаки, які можуть захистити наші міста від російського терору. Кілька десятків систем та достатня кількість сучасних винищувачів, і взагалі не буде проблем російської авіації та бомб. Нам потрібна артилерія, щоб відсувати фронт і повертати нормальне життя на окуповану Росією землю. І нам потрібна справедливість, такий тиск на Росію, який не дасть Путіну змоги збільшувати його воєнний потенціал. Щораз більші санкції проти Росії, конфіскація путінських активів і нуль толерантності до російської дезінформації. Це все абсолютно реалістично і залежить тільки від політичної волі партнерів. І поки ця воля не спостерігається, Київ уже півроку очікує ключовий крок від Вашингтона. Великий пакет фінансування на 60 мільярдів доларів досі не узгоджений. У необхідності, що особливо важливо, терміновості цього рішення американців приїхала переконувати одна із найбільших союзників України на європейському континенті – Велика Британія. On Ukraine, the best thing we can do this year is to help keep the Ukrainian. Найкраще, що ми можемо зробити для України, найкраще, що ми можемо зробити цього року, це допомогти українцям продовжити цю боротьбу. Вони б'ються сміливо, вони не програють через брак бойового духу. Небезпека полягає в тому, що ми не надаємо їм підтримки, якої вони потребують. І я наводжу цей аргумент кожному, хто мене чує. Я стверджую, що це надзвичайно хороше співвідношення ціни і якості для Сполучених Штатів і для інших країн. 5-10% вашого оборонного бюджету. І майже половина довоєнної російської військової техніки була знищена без втрати жодного американського життя. Це інвестиція в безпеку США. This is an investment in United States security. Ключовим інвестором безпеки українців, як і раніше, залишаються Збройні Сили України. Росіяни ховали українську бойову авіацію ще у перші години вторгнення. Але виходить, що за 2 роки Великої війни ЗСУ продовжують ховати окупантів. Як відбуваються ворожі штурми під ударами АСМ «Хаммер» французьких крилатих авіабомб? Правильна відповідь – не відбуваються. Олексій Пасак, 5 канал. Законопроєкт, про який говорить уся країна, документ про мобілізацію парламент нарешті почав розглядати в другому читанні. Але з нього прибрали згадки про ротацію військовослужбовців та демобілізацію. Питання, яке найбільше хвилювало армійців, розглядатимуть окремо на прохання головкому Олександра Сирського. Що кажуть військові про це? Коли можуть ухвалити закон про мобілізацію та інший про демобілізацію? І про покарання тих, хто не прийшов до ТЦК? Марта Шакула розповість. Найважливіший законопроєкт у воюючій країні про мобілізацію, який мали б ухвалити, вже і негайно готують та розглядають довго і нудно. Поставити крапку ніяк не можуть вже енну кількість місяців. Його без кінця пишуть, переписують, повертають, доопрацьовують та вносять правки. 7 лютого Верховна Рада ухвалила законопроєкт у першому читанні. До другого нардепи подали понад 4000 правок. До дембеля осталось 28 років. Спасіб, пожалуйста.
Демобілізація для чинних військових – це був основний пункт законопроєкту. Його найбільше обговорювали та з нетерпінням чекали ті, хто став на захист країни. Бо новий закон мав би дати чітку відповідь, наскільки часу ти в армії, на службі та війні. А де придбати шеврон «довічно мобілізований»? І це не жарт, бо наскільки ти в армії, відповіді не буде. Принаймні, найближчим часом, як і самої демобілізації. З вистражданого законопроєкту просто прибрали положення про це. У документі була норма, відслужив 36 місяців, маєш право повернутися додому. Але цю норму з документа прибрали на прохання головкома. У листі міністру оборони Олександр Сирський пояснив. Окремі положення законопроєкту з огляду на значну кількість депутатських правок потребують більш детального аналізу та додаткового вивчення. З урахуванням зазначеного пропонується питання підстав звільнення з військової служби, а також запровадження на законодавчому рівні ротації військовослужбовців унормувати окремо шляхом розгляду в іншому законопроєкті. Уряд погодився і тепер має подати на розгляд парламенту окремий законопроєкт про демобілізацію та ротацію військовослужбовців. Армійці відреагували. Зараз на ваших очах робиться диверсія проти власної армії руками свого ж президента та його керівника офісу. 8 місяців тягнути з тим законом, обіцяти і давати надію. Спочатку Залужний з його 36 місяців за рішенням ставки, але по обстановці на фронті. Тепер вже Сирський з його розглянути окремо. Це коли? Коли помруть, загинуть або стануть інвалідами всі добровольці, які пішли 2 роки тому захищати вас всіх. Це, я так розумію, план такий? Яка кінцева мета цього? Винищити морально, а потім фізично? По демобілізації її не буде. Отже, буде неочікуваний результат – збільшення кількості СЗЧ. Куплених рішень ВЛК, не повернені із відпусток. Попереджаю, я вестиму прямі включення з СЗЧ з 24 лютого 25 року. Підписуйтесь, буде цікаво. Виключення норми про демобілізацію – лютий крінж. Все військо чекало і мовчало, набираючись терпіння. Скільки я років маю перебувати на цій межі, яке і життям важко назвати? Норму про 36 місяців безперервної служби і потім демобілізацію варто зберегти і включити в новий законопроєкт. Такі думки озвучують в профільному комітеті. Коли текст зможе підготувати уряд, невідомо. Це вплине на морально-психологічну підготовку бійця. Тобто, чому? Тому не треба було, на мою думку, не треба було взагалі починати дискусію про демобілізацію. Тоді не було б розчарування. Зараз є розчарування, тому що з одного боку влада якби пообіцяла, сказала, що от є такий спосіб, треба багато мобілізувати. Ті, хто в армії, сказали, ну ладно, нам яка різниця, тобто ми вже тут, ми вже тянемо. Давайте. І виходить, що держава відіграла історію назад, відмовилася від великої мобілізації, і тепер і заручниками цього рішення стали люди, які вже воюють. З 24.02.2022. І тепер треба шукати додаткові засоби стимулювання бійця. Тобто пояснити йому, добре, а що ми робимо, куди ми далі рухаємося. Тому що найбільш цінна валюта Збройних сил України – це справедливість. Просто справедливість. І зараз бійці відчувають, що таке рішення не є справедливим по відношенню до них. Ну, а можливо, прийнята в угоду військову, скажімо там, тим, хто ще не служить. Аналітики кажуть, питання демобілізації нині важливе не тільки для тих, хто вже воює, а й для потенційних армійців. І що швидше буде закон і чіткі правила гри, то швидше запрацює провалена нині мобілізація. Утім, чекати закон про звільнення зі служби найближчим часом не варто. Профільний комітет рекомендує розробити законопроєкт про демобілізацію військових впродовж 8 місяців. Коли була ілюзія того, що війна протриває мало часу, що це буде швидка війна, то зрозуміло, що один з елементів, на якому тривався добровольчий дух і самоорганізація населення, зокрема в питаннях мобілізації, це було те, що це рік, два. Ну, оскільки там треба зараз вистояти, що тут думати, всі плани в сторону, і відповідно зараз кожен вкладається по повні для спільної перемоги. Але як тільки стало зрозуміло, що війна продовжується вже достатньо довго, і вже ми 11 рік її маємо, і відповідно, поки не знає розуміння того, коли завершиться російсько-українська війна, то персональні стратегії людей починають виходити на перший план. І ті, хто
навіть відповідаючи, вони готові були мобілізуватися, вони кажуть, ми хочемо розуміти правила гри. Скажіть, коли буде демобілізація? На рік, на два, на три. Наскільки ставиться життя на паузу? Але оскільки це питання в цілому знято з порядку денного, оскільки ви зараз не пояснювали, що потрібно пропрацювати над законопроектом, що треба зрозуміти, як це буде, потрібно порахувати все інше, це не буде цікавити людей. Вони почують основне. Наразі демобілізації в законі нема. І все. І це стане частиною соціальної політичної реальності, і, відповідно, буде посилювати деморалізуючий ефект. Щодо законопроєкту про мобілізацію, нині парламентарі зібралися розглядати правки, але сесійна зала надто порожня. Обговорювати такий важливий для країни законопроєкт прийшло аж 80 народних обранців, повідомили з-під купола депутати від опозиції. Фінальне голосування мобілізаційного закону може відбутися в четвер. Тим часом депутати в першому читанні підтримали посилення відповідальності за військові правопорушення, а також мобілізацію засуджених. У ЗСУ можуть дозволити служити певним категоріям в'язнів. Марта Шикула, П'ятий канал. Нову угоду про оборонну співпрацю підписали Україна та Велика Британія. Це відбулося під час військово-промислової конференції в Києві. У ній взяли участь 30 британських оборонних компаній. Вони обговорили потенційні виробничі проєкти з українськими колегами, зокрема створення військових ремонтних виробництв, відбудову цивільної інфраструктури і розвиток захисту від кібератак. Британська компанія Bae Systems погодила контракт із Міністерством оборони Великої Британії. Вона обслуговуватиме і ремонтуватиме легкі гармати в Україні. Завдяки цьому зброю швидше повертатимуть на передову. Новий договір про оборонну співпрацю є продовженням безпекової угоди між Україною та Великою Британією. Її підписали президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Ріші Сунак у січні цього року. І тепер ми раді, тому що ми підписуємо першу міжурядову угоду про таке співробітництво. І сьогодні британські компанії працюють разом з українськими компаніями і шукають можливості спільно виробляти більше озброєння. Чи допитуватимуть відстороненого керівника департаменту кібербезпеки СБУ Іллю Вітюка? Слідчі ДБР ще встановлюють його причетність до спроби співробітників ТЦК вручити повістку журналісту слідства «Інфо», який готував розслідування про статки того ж Вітюка. Парламентський комітет з питань свободи слова провів засідання, куди запросив журналістів слідства «Інфо», а також правоохоронців, але представники СБУ там не було. Чому? З деталями Лідія Середюк. Спроба вручити повістку журналісту слідство «Інфо» Євгену Шульгату таки завершилась відправленням на фронт. Ви порушили правила військового обліку, тому я трактую це як відмову від отримання повістки. Але поїхав Ілля Вітюк, керівник департаменту кібербезпеки СБУ і фігурант розслідування про купівлю елітного майна під час повномасштабної війни. Щоб дізнатися деталі, медійники слідства «Інфо» прийшли на засідання парламентського комітету з питань свободи слова. Кажуть, за автором розслідування про Вітюка стежили. І врешті було використано працівників ТЦК, стежили за ним, як ми розуміємо, представники СБУ, давали вказівки. Але запитати у працівників СБУ про наміри таких дій і чи справді відбувалося стеження за журналістом не вийшло. Представників цього відомства на засідання запрошували, але ніхто не прийшов. Вони відповіли, що в них тривають внутрішні розслідування поки що фактів. Власне, ну, по-перше, внутрішнє розслідування в СБУ переважно більшості засекречене, але це не межах парламентського контролю нашого комітету. Ми вже просто з проактивною позицією, оскільки це стосується журналістів, просили не засекречувати все, але те, що логічно можна засекречувати. Комунікація від нашого комітету є, і ми будемо пильно стежити за цією справою. І чи буде проведено справжнє розслідування з покаранням відповідним проступку, зловживання, чи як це буде визначено? Після інциденту з повісткою, за фактом можливого зловживання службовими повноваженнями та перешкоджання професійній діяльності журналістів, з боку співробітників СБУ та ТЦК відкрили кримінальне провадження. А розслідування доручили Державному бюро розслідувань. Співробітники цього органу й відповідали на численні запитання медійників. Зокрема, чи вплине на слідство відсутність Вітюка у Києві. Його відсутність в Києві ніяк не заважає. Добре, тоді розслідування швидко закінчиться. Я не думаю, що так.
Якщо з'ясують, що працівник СБУ, якого ідентифікували із камер відеоспостереження, діяв за вказівкою Вітюка, тоді його також допитають. Але причетність генерала до спроби вручення повістки журналісту «Слідство інфо» ще встановлюють. Представники редакції вважають, що цю справу має вести не ДБР, а Національне антикорупційне агентство. Бо розслідування медійників стосувалося статки високопосадовця СБУ. Вищий офіцерський склад Служби безпеки – це підпадає під підслідність розслідування справи НАБУ, а не ДБР. В своїй заяві ми наголошуємо на те, що і представники ТЦК, і безпосередньо особистий помічник пана Вітюка якраз вчиняли ці дії, і ми вважаємо, що вони були направлені, виходячи з того, що таким чином намагалися зупинити діяльність журналістів для того, щоб цей матеріал не вийшов. Тому що всі події відбувалися до того, як був опублікований матеріал. А в ДБР відповіли, що розслідування можуть і розподілити між собою різні правоохоронні органи. Але ще треба порадитися з Офісом Генпрокурора. І узгодимо з Офісом Генерального прокурора щодо напрямків розслідування. Наприклад, може НАБУ розслідувати щодо пана генерала, в іншому випадку стосовно працівників службових осіб територіальної комплектування і, наприклад, відносно працівника уповноваженого там цього департаменту, то можуть розслідувати і Державне бюро розслідувань. Тобто в цій частині ми можемо поділити ці кейси, да, наприклад, або буде створена міжвідомча слідча група, наприклад. Тобто дайте нам час, ми розберемося з цими матеріалами і вже визначимо, хто буде розслідувати. Не оминули ще один кейс щодо журналістів. Представники Бігус.Інфо прийшли на засідання, щоб розпитати деталі про розслідування щодо незаконного прослуховування та відеозйомки працівників редакції, коли ті відпочивали на новорічному корпоративі. Ми досі не знаємо замовника цього злочину. Ми розуміємо, що в цій країні не так багато людей, які мають повноваження віддавати подібні накази для здійснення такого масштабу спецоперації. І, власне, коли ми вже будемо розглядати цю справу у суді, щоб попередити майбутні подібні злочини щодо моїх колег. Цю справу також розслідує ДБР. І там кажуть, що на встановлення всіх цих деталей потребують ще часу. У кримінальному провадженні призначено 9 експертиз. В подальшому, можливо, будуть ще додаткові експертизи. Дуже великий обсяг роботи, допитано понад 40 свідків у кримінальному провадженні, оглянуто великий масив відеозаписів, які в тому числі, дякую вам, надані вами, а також вилучені нами вже в ході досудового розслідування. Однак імовірних виконавців стеження з СБУ, на яких вказували журналісти, ще не опитали. Після цього скандалу їх відправили на фронт. На даний час слідчим визначена така тактика, що недоцільно допитувати цих осіб. Чому? Тому що немає ще експертиз. У кримінальному провадженні після отримання висновків всіх експертиз обов'язково вказані особи будуть допитані. У Комітеті з питань свободи слова запевнили, що сприятимуть прозорому та незалежному розслідуванню у справах про тиск на журналістів. Самі ж медійники відстежуватимуть цей процес. Лідія Середюк, Олексій Тищенко, 5 канал. Маємо повідомлення від повітряних сил про успішність роботи української ППО цього ранку під час масованої атаки. Отже, вдалося знищити 57 ворожих цілей, йдеться про 18 ракет, а також 39 ударних дронів. Загалом ж росіяни запускали більше 80 засобів повітряного нападу, 82, якщо бути точним. Серед них 20 крилатих ракет і також, до речі, 6 аеробалістичних кинджалів. Запускали їх з винищувачів «Міг-31К», район Пусків, Тамбовська область, Ерефії. Знищити багато техніки та особового складу ворогам, виконати таке завдання під силу авіації. Але щоб військові пілоти ефективно працювали, їм потрібні сучасні командно-штабні комплекси. І цю техніку льотчикам передали волонтери. Матеріал Олександра Карамушки. Що мене мотивує? Захищати батьківщину.
Знайомтесь, це Володимир, підполковник української авіації. На службі вже майже 30 років. Розповідає, його підрозділ має бути мобільним, постійно пересуватися. Адже ворог щодня на них полює. Наші бійці нещадно б'ють окупантів з повітря. Мобільність, швидкість переміщення, тому що безпілотні апарати літають, все знімають. Потрібно частіше переміщатися, щоб ворог не бачив, де знаходяться вертоліти і майданчики наші. Для прикладу, ось ця пташка робить з десяток пострілів за один раз. На архівних кадрах ви бачите роботу гелікоптера Мі-8. Такі працюють майже на всіх напрямках фронту. А от уже один із них на злітному майданчику перед нашими камерами. Величезний гвинтокрил завдовжки 25 метрів. Важко повірити в те, що така машина може розігнатися до 250 кілометрів за годину. Недавно був уражений ПК склад на запорізькому направлінні. Працює на ураження на землі. Щоб постійно змінювати локації та паралельно планувати бойові вильоти, потрібні командно-штабні комплекси. Головне, щоб вони були пересувними. Сучасна війна – це не лише модернізація різної техніки, зброї, а це і також модернізація побутових умов для солдат. Тобто стандартні казарми, вони вже мають піти в минуле. Як бачите, ось це такий будинок на колесах для наших військових. Вони тут можуть як поспати, так приготувати собі їжу та дійсно готуватися до наступних завдань. Це лише перша частина пересувного штабу. А ось і друга – кімната, в якій військові керуватимуть польотами. Один такий комплекс коштує більше мільйона гривень і розміщений на базі автомобіля ДАФ. Два таких наші авіації привезли Петро Порошенко та громадська організація «Справа громад». П'ятий президент наголосив, що більше буде техніки та інновацій на фронті, то більше ми збережемо людей. Ми хочемо довести, що на фронті мають воювати не тільки і не стільки солдати. Мають воювати снаряди, мають воювати гелікоптери, РЕБ, ППЛА. І саме тому ми зараз подвоїли наші зусилля. Я з приємністю вручаю дуже ефективні, ключі від дуже ефективних машин. Ми їх беремо зі складів НАТО. Щоб комфортніше було працювати в дорозі, військовим передали ще й ось такі пересувні бані. Мобільно-банний комплекс призначений для особистої гігієни військовослужбовця та прання особистої білизни, його форми, одягу в польових умовах, що здасть йому більше відпочити, коли він буде в свіжій формі, охайний, опрятний. Уся техніка вже поїхала на фронт виконувати бойові завдання. Олександр Карамушка, «П'ятий канал». Перевиховання літературою. Прочитати повість «Кайдашева сім'я» змусив суд жителя Рівненщини за крадіжку. Брат з сестрою сперечалися через батьківське майно, не могли його поділити. Родинні розбірки дійшли до суду. Замість в'язниці представник Феміди змусив чоловіка прочитати твір «Кайдашева сім'я». Чому суддя виніс таке рішення і як на нього відреагував обвинувачений? Дивіться далі. Події розвивались в одному з сіл у Гущанській громаді. Брат з сестрою не могли поділити майно. Це будинок, де колись проживала багатодітна родина. Батьки з трьома синами та донькою. У батьків було четверо дітей. Два брати померли, залишилася дочка і брат. Після смерті батьків між рідним братом та сестрою почалися непорозуміння. Жінка успадкувала будинок, а брат почав навідуватись, щоб забрати ренамент. Пояснював, він належить йому. Власниця обійстя так не вважала і написала заяву до поліції. Ми встановили, що остання є одні, якби є власницею в домоволодіння і всього майна. Обвинувачений ніякого відношення до її речей немає. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком до 8 років. Справа була передана до суду. Чоловіка визнали винним у крадіжці. Втім, суддя звільнив його від реального покарання, призначивши умовний термін в один рік, а також змусив прочитати твір Івана Нечуй-Левицького «Кайдашева сім'я», щоб перевиховувати читання.
можна спробувати змінити їхні стосунки, можна спробувати змінити поведінку обвинуваченої ставлення до сестри шляхом прочитання саме цього твору, оскільки там в такій сатиричній формі висвітлюється саме от конфлікт між близькими родичами. Я хотів, щоб він, прочитавши цей твір, зрозумів, наскільки це виглядає зі сторони неприглядно. Бібліотекарка села, в якому вирують родинні пристрасті, розповідає, цей твір користується в односельців попитом. Нині в наявності жодного примірника. Кайдашеву сім'ю читають. Такі жіночки старші просять, дайте мені Кайдашеву сім'ю. А дітки по програмі вчать Кайдашеву сім'ю. То зараз мене забрали, всі, повністю всі книжки забрали. Бібліотекарка Галина теж полюбляє повісті Іванничу Левицького. Не раз її читала. Каже, через трагікомічні ситуації у родині Кайдаші демонструється егоїзм та невміння користуватись спадком. Жінка пригадує найцікавіші моменти. Як сім'ї сварилися за грошу. У селі знають про незвичний вирок суду для свого колишнього односельця. Подарувати йому книгу Кайдашева сім'я не можуть, адже чоловік давно проживає на Дубенщині. Рідна сестра в обласному центрі. Коментувати ситуацію на камеру відмовилась. Телефоном пояснила, вироком суду задоволена. Людина не розуміє, що це, ну, що це її власність уже моя, вона давно моя була власність. По заслугам, ну, якби рік йому тільки всього-навсього условно дали, я його садити не хотіла. Його треба було якось наказати. Рідні брат з сестрою не спілкується. Обвинувачений вважає, що його висміяли. Ба більше, каже, твір не читатиме. Наші мої читати, як я нічого не крав, як я його все тебе покупляв, то все моє, і воно моє там багато чого мого продала. А що я її читати? Читати повістка «Дешева сім'я» суддя все ж йому радить, бо після закінчення випробувального терміну фемідо чоловіка проекзаменує. Незнання твору загрожує 5 роками в'язниці. Суд може відмовити йому у звільнення від покарання і скасувати йому оце от звільнення, відправивши його на ці от 5 років до місця позбавлення волі для відбування покарання. До слова, це не перший вирок в Україні, якому винувачених зобов'язують читати книжки. Раніше такі судові рішення вже були винесені в Черкасах та Одесі. Наталія Світлова, Рівне, 5 канал. Про масовану атаку на енергетику вранішньо говоримо. Головне про її наслідки. Не пропустіть буквально за декілька миттєвостей в марафоні «Незламна країна».